В Україні полудень, час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Дві людини постраждали внаслідок вибухів у Калинівці на Вінниччині. Травми не тяжкі, загрози життю немає, повідомили в обладміністрації. У місті триває евакуація. За ніч вивезли понад 22 тисячі людей. Із сусідніх сіл ще понад 8 тисяч. Зараз з ними працюють психологи ДСНС. На самих складах військової частини продовжують лунати вибухи, переважно розриваються танкові боєприпаси. Рятувальники намагаються локалізувати пожежу, вибухотехніки обстежують територію арсенала і знешкоджують снаряди, що не розірвались. На складах озброєння Збройних сил України триває проведення заходів з локалізації пожежі. Виконуються гасіння осередків загоряння та розвідка території арсеналу. Розпочалось займання на площадках для зберігання танкових боєприпасів, а також повідомлялись про боєприпаси до мінометів та реактивних систем залпового вогню. Особовий склад арсеналу перебуває в укриттях. Протягом ночі евакуйовано близько 500 родин військовослужбовців. Я в бомбосховищі була в Яугарі. Іду звідти. Куди йдете? Додому, до себе. Так там же ж у тій стороні бухи. Ну то що я зроблю? Ви не боїтеся? Я не боюся, що буде, те буде. Без 20, по-моєму, 10 перезрив був, по-моєму, десь так. В районі цього. Що, ми зібралися і пішли в погріб. Потім приїхав друг, забрав на нову греблю, на дружне забрав нас. Евакуйоване місто патрулюють правоохоронці. Вони обходять вулиці і допомагають жителям, які ще не встигли залишити Калинівку. Там створено оперативний штаб з ліквідації надзвичайної події. На місці перебуває керівництво Нацполіції Генштабу України. В самому непосередньо місці, приближеному до очагу взривів, працює поліція буквально десь до 300 чоловік. Всі вулиці патрулюються. Как национальной гвардии, так и усиленной нарядной патрульной полиции. На данный момент подтвержденных фактов каких-либо совершенных правонарушений не зафиксировано. Развернуты оперативные штабы, установка полностью стабильная, находится под контролем. Работают абсолютно все социальные службы, работают службы областной администрации. Идет эвакуация. Більшість людей з Калинівки везуть до Вінниці. Де і як їх розміщують, розпитаємо в Даніла Снісера. Він саме приїхав до міста з Калинівського району. Даніле, вітаю тебе. Що тобі відомо на цю мить? Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо біля 6-ї школи у місті Вінниці. Саме сюди зночі доправляють евакуйованих переселенців з Калинівки та прилеглих селищ, прилеглих до міста селищ. Відомо, що на 6-ту ранку їх тут було близько 200, зараз на цю хвилину близько півсотні. Більшість роз'їхалися, хто по своїх родичах, хто поїхав до своїх родичів, хто за власні кошти орендує житло. Тут залишилися переважно особи похилого віку, які просто не мають куди йти і не мають грошей, аби орендувати собі номер у гостиниці або в іншому місті. А ми живемо з другої сторони, коло цієї частини. Ми не могли виїхати, і за нами ніхто не приїжджав. До нас ніяка інформація не поступала. Ми сиділи в підвалі. Ми сиділи 2 години в підвалі, снаряди над нами стріляли, гупали. Переселенці кажуть, найбільшу підтримку їм надають волонтери. Вони у ці хвилини продовжують звозити сюди продукти, теплі речі та все необхідне для того, аби евакуйовані особи почували себе у комфорті. Та скільки вони тут пробудуть, невідомо, а волонтери все ще допомагають і, судячи з усього, не припинять цього робити протягом дня. Ми беремо людей додому. Багато у вас тут таких ось, як ви, волонтерів, які приходять допомагати? Ну, я приїхав десь 4-5 ранку, мабуть, було дуже багато людей. Ну, і ви самі бачите, що люди підвозять, люди приносять. І я, наскільки чув, що навіть занадто багато приносять, чим є потреба.
осіб переміщених розміщують у найближчих великих населених пунктах, у школах, у домах культури і в інших місцях. За словами влади, усіх осіб вже евакуювали з території, яка знаходиться недалеко від військової частини, де, власне, і лунають вибухи. Ми розгорнули 14 пунктів, де люди мають можливість прихистку над головою, де їм є можливість переночувати. Це села Калинівського району, які знаходяться в іншу сторону від зони ураження, на 20-25 кілометрів. Це, як правило, сільські будинки культури, школи, місцеві амбулаторії, дитячі садочки, де вже розміщені ліжка, де є можливість їм отримати гаряче харчування. Також ми розгорнули два штаби. У нас є штаб в обласній державній адміністрації і безпосередньо в районній адміністрації. Там є телефони цілодобово до гарячих ліній. Скільки ще особи вимушені переселенці будуть знаходитися у нових прихистках, наразі невідомо. Кажуть, що сапери їдуть з усіх куточків України і тільки за кілька годин почнуть детальне обстеження території військової частини, де лунають вибухи. Також уточнена інформація від обласної держадміністрації. Постраждала одна людина з нетяжкими травмами спини. Жінка потрапила до лікарні. Втім, їй надали першу допомогу і вона чекає на випуску додому. Наразі це вся інформація, студія. Дякую, Даніл. Це був Даніл Снісар. Вночі він побував у Калинівці, а зараз спілкується з евакуйованими жителями у Вінниці. Арсенал у Калинівці могли підпалити за допомогою безпілотника, вважає радник президента Юрій Бірюков. Він розповів, що один із бійців встиг доповісти про дивний звук перед самим початком вибухів. Військова прокуратура попередньо кваліфікувала події на складах як диверсію. Бірюков повідомив, що детонують боєприпаси, які зберігалися на відкритих майданчиках, а ті, що у підземних бетонних бункерах, пожежа не зачепила. Сьогодні збереться військовий кабінет за участі президента, прем'єр-міністра і керівників силового блоку, а уряд виділив кошти на ліквідацію наслідків вибухів в Калинівці і допомогу евакуйованим. Як тільки ми локалізуємо і переконаємося в тому, що більше немає причин для вибухів, ми одразу почнемо операцію з розмінування. Ми сконцентрували вже вночі достатні сили для того, щоб ефективно це зробити. І зараз на рівні області створений штаб відновлення. І цей штаб відновлення буде займатися в тому числі і відновленням зруйнованих об'єктів і допомоги людям повернутися до нормального життя. Ми, як і в Балаклеї, на ліквідацію цієї надзвичайної ситуації виділимо сьогодні урядом з резервного фонду таку ж точну цифру 100 мільйонів, а далі будемо дивитись на реальні потреби, реально людей. Пожежі на складах з боєприпасами в Україні – біда вже знайома. Два роки тому зайнялися склади на Луганщині, у Сватовому. Там зберігалося 3,5 тонни боєприпасів. Тоді загинуло 4 людей. А навесні цього року горіло найбільше сховище в Україні – в Балаклії на Харківщині. Боєприпаси вибухали протягом кількох днів. Загинула одна людина, 5 постраждали. Було знищено 70% озброєння, яке зберігалося на складі. На Тернопільщині від вибуху гранати загинув 31-річний правоохоронець. Нещасний випадок стався напередодні у селищі Велика Березовиця біля одного з приватних будинків, повідомили в поліції. Відомо, що загиблий колишній атовець. В органах внутрішніх справ пропрацював 11 років. Попередньою причиною трагедії правоохоронці називають необережне поводження з гранатою. Вибух напередодні прогримів і в Києві. Це сталося у Святошинському районі під час пожежі в недобудованому дитсадку. Спочатку там сталося займання, а згодом щось вибухнуло. Полум'я пошкодило кілька автівок, припаркованих поруч. Інформації про потерпілих немає. І до подій на Сході. Один військовий, поранений минулої доби, постраждав боєць біля Авдіївки, коли російські наймиці гатили з гранатометів по околицях міста. Армієць у шпиталі, його стан стабільний. 15 разів бойовики обстрілювали сили АТО за добу. На Приморському напрямку з гранатометів гатили по Мар'їнці, з кулеметів по Широкиному, а з БМП вели вогонь в районі Гнутового. Ближче до півночі ворог з гранатометів накрив позиції Збройних сил біля Кам'янки і шахти Бутівка.
У Білорусі вперше засудили бойовика так званої ДНР. 29-річного Олексія Єршова з міста Постави судили за зачиненими дверима. Його звинуватили в участі у збройному конфлікті на території іншої держави. Єршов не приховував, що воював на боці так званої ДНР на Донбасі. У соцмережах часто хизувався фотографіями звідти. Суд дав поплічнику бойовиків 2 роки обмеження волі, але умовно. До 8 років за ґратами загрожує львівській продавчині, яка торгувала неякісною рибою. І це призвело до масового отруєння. Жінці вручили підозру. В поліції встановили, що продавець не дотримувала санітарних норм, скумбрію коптила у себе в гаражі в неприйнятних умовах. За останній тиждень до лікарні звернулося 60 людей, які їли куплену в неї рибу. Серед постраждалих і 6 дітей. Перші лабораторні дослідження показали, що в пацієнтів сальмонельоз. Стан всіх пацієнтів, які залишаються на стаціонарному лікуванні або середньої важкості, або наближений до задовільного, вже виділено збудник, який спричинив захворювання. Це є сальмонела. У Запорізькій області масово гине риба. В молочному лимані спочило 20 тисяч пеленгасів. Це пов'язують із замулюванням водойми. Через велику кількість піску і мулу рівень води знизився, і риба не змогла вийти у відкрите море. Цьогоріч на розчищення протоки обласна влада виділила майже 1,5 мільйона гривень. Але фірма, яка виграла тендер, робіт навіть не розпочинала. Попередні збитки від мору пеленгаса оцінюють в мільйони гривень. Были выделены деньги, проведена была тендерная процедура, был вызначенный субъект. Но почему национальный парк по условиям договора не расчистил промоину до 15 числа, для нас это непонятно. И прокуратура, и СБУ, и национальная полиция и будут искать тех, кто допустил это. На Волині шкідники нищать соснові ліси. Науковці кажуть, проблема настільки серйозна, що може стати екологічною катастрофою. Адже ефективних засобів боротьби зі шкідником немає. Так зване санітарне вирубування не до вподоби місцевим жителям. Люди вважають, що так зрізатимуть і здорові дерева. Бачите, скільки в нього самок, скільки цих подіб. І зараз тут різні стадії. Личинка і старий жук. Це дерево вже мертве, констатує науковець Олена Бородавка. Під корою безліч жуків-короїдів, а зовні жовта хвоя і сухий деревостан. Із висоти пташиного польоту видно уражені ділянки соснових насаджень. І така картина по всій північно-східній частині Волині. Ну, я працюю з 90-го року в лісовій галузі, так що такі були якісь прояви шкідників, але такої масовості такої я ще не бачив. Ліси Маневицького району – один з епіцентрів поширення шкідника. Загалом на Волині короїд уже знищив більше 7 тисяч гектарів соснових лісів. Ще 40 тисяч гектарів уражені жуком. Шкідник нищить дерева і розмножується з рекордною швидкістю. 3 тисячі гектарів з'явиться по осені. На одному дереві від 2,5 до 25 тисяч штук, то це на гектарі осередку, мова вже йде 1,5-10 мільйонів комах. Проблема з жуком-короїдом уже набула всеукраїнських масштабів. Потерпають від цього шкідника і ліси сусідньої Білорусі. Санітарне вирубування уражених дерев поки що єдиний спосіб ефективної боротьби з лихом, кажуть фахівці. Нормальний фахівець підготовлений, а ми готуємо сьогодні, наше завдання ще й готувати фахівців лісової галузі. Він підходить і вже за 3 тижні бачить уражене дерево. І він саме в цей момент дуже швидко, дуже оперативно має забрати і видалити його з лісу. Утім, лісники кажуть, нинішні санітарні правила в лісах України цього не дозволяють. Тож ефективно боротися зі шкідником не вдасться, допоки до законодавства не внесуть змін, які спростять отримання дозволів на вирубування. Інакше лісовий генофонд буде втрачений. Якщо не зупинити це терміново радикальними методами, не прибрати через років 10, на Волині екологічні інспекції не буде що інспектувати. На місці зрубаних дерев висаджуватимуть нові, причому різні. Так вони будуть менш вразливі до шкідників, кажуть науковці. Наразі на місцевому рівні підготували звернення до Кабміну та Верховної Ради про внесення змін до законодавства. Обговорюють також питання оголошення надзвичайного стану в лісах області. Олександра Фетисова, Поліна Спасенко, Юрій Фетисов, телеканал Інтер. Волинська область.
Курди сказали так незалежності Курдистану. Про це заявив лідер курдської автономії в складі Ірака Масуд Барзані. Щоправда, скільки саме людей підтримали незалежність на референдумі, який відбувся напередодні, досі невідомо. Сам Барзані не назвав навіть попередніх даних волевиявлення. Натомість політик закликав Багдад до переговорів. Нагадаю, влада Іраку засудила опитування і назвала його незаконним. Дональд Трамп за єдину і неподільну Іспанію. Про це президент США заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії. Трамп приймав європейського лідера у Білому домі. Політики обговорювали референдум щодо незалежності Каталонії. Вашингтон підтримує офіційну позицію Мадрида, хоча й розуміє суть вимог жителів Каталонії. Іспанія – прекрасна країна, і вона має залишатися об'єднаною. Я стежу за тим, як розгортаються події там. Я знаю, як формувалася Іспанія століттями. Так, прем'єр забороняє їм проводити референдум. Проте я переконаний, така ідея не сподобається людям. Я лише можу сказати, що я особисто думаю. Я хочу, щоб Іспанія залишалася об'єднаною. Європа мусить мати єдиний оборонний бюджет і спільні сили швидкого реагування, заявив президент Франції Еммануель Макрон під час виступу в університеті Сорбони. Він наголосив, що потрібно створити Європейську академію з розвідки і єдине агентство з боротьби проти тероризму. Головна ідея Макрона – Україн ЄС має бути більше спільних інституцій. Сучасна Європа занадто слабка, повільна та неефективна. Але тільки Європа може додати сили світові в боротьбі з глобальними проблемами. Тільки Європа може захистити суверенітет держав та забезпечити їхнє існування в сучасному світі, захистити наші цінності та інтереси. Доторкнутися до сонця. У НАСА показали, як готуються до польоту на світило. Космічний зонд відправлять безпосередньо в атмосферу сонця. Апарат наблизиться на відстань 7 мільйонів кілометрів. Там температура сягає понад 1000 градусів за Цельсієм. Зонд вивчатиме потоки частинок, які виходять із зірки. Це так званий сонячний вітер. І він разом з іншими космічними явищами викликає проблеми з супутниками, перебої в енергопостачанні і система зв'язку. Місія на сонце стане найдорожчою в історії НАСА. Обійдеться у 750 мільйонів доларів. Розпочнеться вона наступного літа і триватиме 7 років. Сонячний зонд стане першим космічним апаратом, що так глибоко зануриться в атмосферу Сонця. Ми зайдемо в корону. Вона приховує в собі багато таємниць, над якими десятиліттями ламають голови науковці. І нарешті зможемо розкрити ці таємниці. Висока мода під однією з найвищих веж Європи. Французький дизайнер Ів Сен-Лоран влаштував показ нової колекції «Просто неба під Ейфелевою вежею». У сезоні «Весна-літо 2018» кутюр'є пропонує носити яскравий одяг у стилі диско 80-х. Моделі дефілювали в брані, щедро оздобленому вишивкою. Також у колекції багато шкіряного одягу. Відвідувачами віп-події стали сотні туристів, які прогулювалися поблизу найвідомішої французької споруди. Ми зовсім не сподівалися стати глядачами цього неймовірного шоу. Нам вдалося побачити весь показ. Це просто надзвичайні враження. В Японії відкрили виставку художниці-авангардистки Яої Кусаме. Свої нові роботи в галереї Токіо майстриня представила у 88 років. Кусама вже попередила журналістів, що йти на пенсію не збирається і писатиме картини й далі. Художниця відома прихильністю до крапок. Вони майже на всіх її роботах. Також прикметною рисою стилю Кусами є яскраві кольори і геометричний орнамент. Квиток на виставку в Токіо коштує 9 доларів. Історична подія в Саудівській Аравії. Король країни нарешті дозволив жінкам отримувати водійські права і їздити за кермом. Досі Саудівська Аравія залишалася єдиною країною світу, де це було заборонено. Як і чому хвалили таке рішення, розкажуть мої колеги. Постанова короля Салмана стала сенсацією на засіданні Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Радісну новину учасникам форуму повідомив міністр закордонних справ країни. Спасибі, пане секретарю, що надали мені слово, але, можливо, вам буде цікаво дізнатися, що кілька хвилин тому у Саудівській Аравії був виданий королівський указ, який надає жінкам право керувати авто. Це історичний день для всього саудівського суспільства, як для жінок, так і для чоловіків.
Жінкам Аравії заборонили їздити за кермом ще 1957 року, а за порушення цієї заборони карали адміністративним штрафом та навіть арештом. Керувати машиною можна було тільки в себе на подвір'ї, виїздити на міські траси – ні. Протести щодо табу у країні відбувалися регулярно. 2014-го правозахисниця Лоуджан Хатлуль на знак протесту намагалася в'їхати на територію Аравії на авто, проте її затримали на кордоні та арештували на 73 доби. На сьогодні відомо, що видавати водійські права жінкам у країні почнуть від червня 2018 року, але дехто не став чекати. Ми перебуваємо на вулиці Аль-Наджах. Я хочу забрати своїх сестер і відвести їх на роботу. Вони чекали на водія, але з ним вони точно спізняться на роботу, тож ми вирішили, що я заберу їх. Я їжджу дуже обережно, я хороший водій, тому небезпеки немає. З нами Бог. Рішення короля Салмана привітали в США. Його обговорювали під час брифінгу речниці Державного департаменту. Вашингтон неодноразово обвинувачував Ер-Ріад у порушенні прав громадян. Звісно, ми щасливі, дуже щасливі і безумовно раді, що саудівські жінки зможуть легально їздити за кермом. Сполучені Штати вітають це рішення. Ми вважаємо, Саудівська Аравія рухається у правильному напрямку. Загалом правителі Саудівської Аравії йдуть на нечувані поступки жінкам. На тижні, приміром, дозволили їм разом із чоловіками відвідувати громадські заклади, ходити на стадіони, до театрів та кінотеатрів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Досить нас убивати. Під таким гаслом сьогодні під стінами КМДА зібралися київські велосипедисти. Активісти прийшли з плакатами і вимогами. Якими саме, дивіться далі. Тиждень тому дівчина Олексія потрапила в ДТП. Хлопець розповідає, вони їхали у колоні велосипедистів нічною столицею. Разом зі ще 50 учасниками рухалися московським мостом у смузі громадського транспорту. Раптом Олексія повідомили, його дівчину збила автівка. Бачили розбиту автівку, розбитий велосипед, який посеред дорозі був. Ну, він вже був майже в другій полосі. Дівчина їхала по першій полосі і від удару викинула за відбійник. Потім вже через декілька днів у лікарні, коли вже все зійшло, з травм було досить сильний струс мозку, тому що там від удару відбійник зламався шолом. Численні забої, подряпини, ну, тобто вона розцарапала собі все тіло від плеча до коліна. Уже цього року загинуло 7 велосипедистів. До порівняння, протягом 2014-2016 років – 14. Проблема, мабуть, свідомості водіїв, які ні за що не вважають велосипедистів, які їдуть по дорозі. Велосипедисти вирішили досить і прийшли під стіни КМДА з вимогами. Вже є 6 полос пасажирського транспорту, куди ми розрішили заїжджати і велосипедистам. В наступному році ми плануємо 12 магістральних велосипедних дорожок і 6 із них. Тому, в принципі, гроші будуть виділятися безпрецедентно, і ті умови, які будуть створюватися, вони раніше не створювалися. Про проблеми велосипедистів знають і відхрещуватися від них не збираються, кажуть у міській адміністрації. Я думаю, що сьогодні ми на одній стороні з активістами. І от ця акція, яку вони проводять, вони повинні лишній раз привлечь увагу. Під стінами мерії активісти встановили білий велосипед-привид. Всесвітній символ пам'яті про загиблих велосипедистів. Пам'ять про них вшанували білими квітами та хвилиною мовчання. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Третє золото на іграх нескорених у Канаді. Капітан української збірної Олександр Писаренко переміг у змагання на греблі на тренажерах. Поповнилась скарбничка нашої збірної ще однією бронзою. Теж на веслування з тренажерів наш Павло Мамонтов був третім. Отже, на рахунку української збірної вже 7 нагород. 3 золоті медалі, 1 срібна і 3 бронзові. Загальної таблиці результатів в іграх нескорених не створюють. Вважають, що кожен із ветеранів уже переможець. Засновник ігор, британський принц Гаррі, поспілкувався з учасниками і висловив їм своє захоплення. Я хочу підкреслити, наскільки важливо зустрічатися з цими людьми, слухати їхні історії і в багатьох випадках вчитись у них. Ці люди є саме тими рольовими моделями, які потребує наше суспільство. Українка Ольга Ляшук повернулася додому із титулом найсильнішої жінки світу. Уродженка Донецька перемогла на турнірі в Лас-Вегасі серед професійних стронгвумен. А потім закріпила свій успіх на змаганнях у Барселоні на фестивалі Арнольда Шварценеггера. Сама Ляшук розповіла, що на шляху до успіху тренувалася щодня по 5 годин на добу і думала про своїх батьків, які залишилися в окупованому Донецьку. І хоча тата чемпіонки торік не стало, своєю обіцянкою йому здобути почесний титул дівчина виконала.
І на цьому я дякую вам за увагу. Чекатиму в цій студії о 17:40. До зустрічі.